З особистого досвіду скажу вам, що маючи 4 дітей, досить часто стикаюся з системою охорони здоров'я. В минулому році моїй молодшій дитині робили операцію, і мені дуже було приємно тримати свою дитину за руку, коли їй вводили наркоз. Я знаю, наскільки це важливо, і я вивчав і дитячу психологію, і вивчав, наскільки дитина може бути травмована від того, що поруч немає батьків. Ви знаєте, може бути такий стрес, що дитина не позбудеться його до кінця свого життя. На жаль, не всі лікарі це розуміють, вони роблять свою справу, але в сенсі захисту прав та інтересів дитини ми маємо зробити все, щоб кожна дитина реалізувала своє право на те, щоб не бути розлученою зі своїми батьками. Це її беззаперечне право. Тому я думаю, що це серйозний виклик сьогодні для нашої держави. Це, до речі, і можливість пояснювати сьогодні і батькам, і працівникам системи охорони здоров'я, та й іншим, наскільки це важливо, тому що досить часто батьки цього не розуміють. Ви знаєте, не так давно, вважалося, що, в принципі, навіть новонароджену дитину перемістити з однієї сім'ї, там, якщо батьки неблагополучні, чи там померли батьки, дитина стала сиротою, або позбавлені батьківських прав в іншу родину, це не є травматичне для дитини. І ось дослідники виявили, що навіть якщо це новонароджена дитина, то це є травмою для дитини, тому що дитина, будучи в утробі матері, вона чула її голос, і вона звикла до цього. І коли дитину переміщають, навіть якщо мати побула там 2 тижні з дитиною, вона чула її запах, навіть якщо вона не бачить. Тому нам дуже важливо зберегти фізичне і емоційне здоров'я наших дітей. Тому я думаю, що оця можливість сьогодні є, і більшість реанімацій відкриті. До речі, за останні півроку, принаймні, я не отримав жодної скарги на те, що когось в реанімацію не пустили. Хоча півроку назад це ще було. І ще в минулому році другого мого сина, старшого, потрапив, його збила машина, і він був в комі. І я вночі виїжджав в одну з лікарень міста Києва і з матір'ю цієї дитини, тому що вона зателефонувала, а лікарі мені кажуть, так він в комі, навіщо йому матір? Хай лежить собі. Ви знаєте, і мені прийшлось пояснювати лікарям, наскільки це важливо. Тому саме завдячуючи такій активності, вашій активності і ініціативам, які впроваджує сьогодні Міністерство охорони здоров'я, це стає можливим для кожної дитини реалізувати своє право на те, щоб бути з батьками. Дякую вам.